смотри. На цих кадрах 17-річний Андрій Ковальчук крутить педалі велосипеда на протезах, бо ніг хлопець лишився, потрапивши під колеса електропотягу. Ноги відрізав потяг. Я в 2020 році, 23 грудня, їхав на Мали в електропотязі. Я пам'ятаю, що якісь станції, ми стали на станціях якось. Останнє, що пам'ятаю, стою біля дверей. Далі нічого не пам'ятаю. Десь возле станції якось, я не пам'ятаю, бо пам'ятаю, що світ світів. Я лежав на темній стороні, а на другій стороні, по-моєму, був станція якась. Попробував встати, не вийшло, думав, що просто поламав. Потім вже поняв, почав дзвонити хлопцям. Ніхто не сказали, що я шуткую. Подзвонив батько. Він зателефонував. Казав, папа, приїдь, забери, я лежу на залізній дорогі без ног. А де це було, пам'ятаєте цю станцію? Так. Да. Головки. Я сам перший туди приїхав. Ще скорої не було, ні поліції, нікого. Ноги роздавлені побули. Сказав, вони померзли мені. Я всю одежу зняв з себе, укутав його. А тоді тільки скора приїхав. Що лікарі казали? Ну, що вони казали? Що будуть відрізати дві ноги. Скажіть, чи впав Андрій духом тоді? Ні, я більше впав, ніж він. Бо я вже приїхав до його в лікарню, він мене наоборот підтримував. Каже, що случилось, то вже случилось, без ног, то без ног. Говорить, життя продовжується. І потім почав спортом займатися, підтягуватися. Андрюш, скажи, а до цієї травми ти взагалі займався спортом якимось? Такі слабці, ми ходили на турніки після учоби, ну не часто. 6 місяців тому почав займатися армреслінгом. Мені сказали, що є спорт для інвалідів, я можу попробувати. Попробував, попав в армспорт, поїхав на змагання, зайняв 2-е місце. О! Це було десь 2-3 місяці назад. Проходив чемпіонат області з армспорту з владами з людей з інвалідністю, і він зайняв 2-е місце з армспорту. І то його є хороші дані, потенціал. Дуже непогано все усвоює. Перспективи дуже великі. І якщо в подальшому буде працювати так, як він почав з самого початку, то це будучи чемпіон України буде. Не зупинюся, буду пробувати, буду старатися. Але моя найзаповітніша мрія – стати на ноги. Але на це потрібні гроші. Ми живемо з батьком вдвох. І для нас це не підйомна сума. Ми зі стомою я отримав протези. Мені сказали, типу, вчитися вставати, сідати. На сьогодні можу на протезах, тільки на віліку їздився. Стоять тяжко, рівновісі немає, то вправо, то вліво падаю. Це ще тренувальні протези, будуть ще змінюватися колінні суглоби, там ще деякі агрегати. І вони вже очікують в Києві Андрія. Розповідає директор благодійного фонду «Еліон» Ігор Москалик. Саме їх фонд допомагає якнайшвидше здійснити мрію Андрія встати на ноги і займається збором грошей. На даний момент ми ще йому необхідна реабілітація, тобто така підтримка в правильному постановці ноги для ходьби. І зараз необхідно забезпечити його можливістю з'їздити до Києва, це перше. А по-друге, це необхідні кошти. 50 тисяч гривень рівно виставили рахунок для проходження реабілітації в Києві. Для того, щоб він міг дуже стояти на ногах нормально, тобто правильно використовувати свої протези. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.